Цього дня до Приватбанку завітали незвичайні гості – учні Полтавської школи номер 19. Сьогодні у нас в гостях самые успішні ученики 19-й школи. Це отличники, це победители олімпіад, це найбільш активні учасники школьних мероприятий. Хочеться виразити надію в тому, що наше сьогоднішнє мероприятие буде способствовать не тільки повищенню фінансової грамотності наших дітей, но і дозволить определитися їм з будущей професії. Дуже хочеться вірити, що через кілька років многие ребята, которые сейчас находятся в нашем зале, пополнят наши ряды. Подібні екскурсії для полтавських школярів Приватбанк успішно проводить вже понад 5 років. Це незвичайні екскурсії, тому що ні в який банк нас ще не запрошували, і діти сьогодні побачили дуже багато цікавого. Школярі познайомилися із роботою центрального відділення Приватбанку зсередини. Дізналися, як працювати із банкоматами та терміналами. Поспілкувалися з клієнт-менеджерами банку та касирами-операціоністами. Спеціалісти по роботі з VIP-клієнтами розповіли про специфіку та напрямки своєї роботи. Крім того, діти дізналися багато нового про банківську систему взагалі та Приватбанк зокрема. Жодне дитяче питання не залишилося без компетентної, зрозумілої малечі відповіді. Що таке гроші, скільки банкоматів та клієнтів у Приватбанку. Кожен третій клієнт хранить гроші в Приватбанку. Тобто сьогодні Приватбанку довіряють мільйони українців. Родзинкою екскурсії стало знайомство малечі із директором Приватбанку у Полтавській області Олександром Цесем. Сьогодні ваша така достойна делегація, вона піднімає нам настрій, піднімає настрій не тільки тому, що сьогодні ви являєтесь нашими дітьми і завтра потенційний клієнт, а тому, що не часто приходять в банк маленькі клієнти, які будуть завтра вже нашими клієнтами. І це не жарт. Ще зовсім юні школярі отримали від Приватбанку картки юніорів. Останні дозволяють навіть найменшим дітям із самого дитинства ставати повноправними клієнтами банківської установи. З дозволу батьків юніори можуть розраховуватися карткою в магазинах, зберігати та накопичувати на ній кошти. Більше того, для найактивніших користувачів картки юніора Приватбанк приготував приємні сюрпризи. Кожні 30 днів ми будемо посещати 19-ту школу і на базі 19-ї школи вручати пам'ятні подарки з символікою юніор-банка найбільш активним учасникам цього конкурсу. К новим побідам з карткою.